Після Воскресіння, в день П'ятидесятий, учні однодушно всі були разом. Раптом, наче буря стала підійматись, зашуміли сильно в домі тим кругом. Огнені язики їм тоді з'явились і осіли в кожнім. В ту врочисту мить Дух Святий наповнив, в них уста відкрились і на інших мовах стали говорить. Дивувались люди, чувши рідну мову, всі, хто в храм на свято в день оцей прийшли, їм звіщалась вістка, дивне Боже слово про діла Господні, про Його любов. Інші ж глузували, це ж вони, можливо, повпивались нині молодим вином. А Петро піднявся і сказав сміливо: ні, вони не п'яні, ранок за вікном. Мешканці Юдеї і Єрусалиму, хай буде відомо зараз вам усім, що збулось пророцтво давнє. В цю хвилину Дух Святий спустився в славі й силі їм. Говорив він довго про Христа Святого, як він був розп'ятий, в третій день воскрес, свідчив їм багато, як знайти дорогу, що вестиме душі до святих небес. Ті, хто слово Його вірили й приймали, охрестились тої дивної пори. В день цей дуже багато там до них пристало, як каже Писання, тисяч аж зо три. Ця подія світла людства все змінила, її святкує скрізь віки весь світ. Цього дня Господня церква народилась, вибраний, священний, особливий рід. Тож сьогодні, друзі, щиро вас вітаєм з урочистим святом в цей недільний час. Хай Творець Всесильний вас благословляє, щоби вогник віри вашої не згас. Дух Святий хай серце ваше наповняє, хай його присутність буде видно всім, щоби бачив кожен, вас вогонь палає, вселяє іншим шлях в життя земним. Щоб не тільки словом звались християни, а в житті реальним ними, щоб були, докажіть це ділом, вірою, словами, щоб благочестиво на землі жили. А Творцеве світу хай хвала несеться, з величальних псалмів зложимо вінець, хай співає нині кожне серце, бо достойний слави Бог наш і Творець. Амінь.